Сьогодні, 20 вересня 2024 року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України. Перший в Україні музей української домашньої ікони і старожитності «Душа України», власник Ольга Богомолець, і визначає Ольгу Богомолець рекордсменом України. Віталій Зорін, експерт Національного реєстру рекордів України, розповів, що заявка надійшла від Ольги Богомолець декілька місяців тому. Віталій говорить, що такої кількості домашніх ікон, як у Радомишльському замку, немає більше ніде в Україні. Ікон домашніх тут порядка 6 тисяч екземплярів, то ми повинні провести тут 2 або 3 тижні для того, щоб їх об'єктивно перерахувати. Та більш вагома категорія, на якій ми об'єктивно зупинилися, це перший в Україні музей домашньої ікони з акцентом на домашню. Тому що обрядова чи церковна ікона та домашня – дві великих різниці. Та власниця Ольга Богомолець робить акцент саме на домашню ікону, тому це неповторене досягнення в Україні. Ольга Богомолець – лікарка та засновниця найбільшого в Україні приватного замку-музею «Радомисль». Каже, що перетворення старого млина у замок-музей розпочали у 2006 році. Пройшло 18 років. І весь цей час роботи у нас не зупиняються. 5 років ми реставрували цю будівлю. Вона була стара, але доволі міцна на своєму гранітному фундаменті. Сьогодні найбільший в Україні приватний музей – 2,5 тисячі квадратних метрів, в якому зберігаються десятки тисяч експонатів. Музей не релігійний, він етнографічний і просвітницький. Називається він «Душа України». І зберігаються тут понад 5 тисяч домашніх ікон з усіх регіонів України. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, новини Житомирщина.